Небувала спека охопила Канаду. У Монреалі стовпчики термометрів показують плюс 35. Там загинуло 6 людей. Усі вони страждали від хронічних захворювань і жили самі. Лікарі радять людям за змоги уникати надмірного перебування на сонці та вживати більше води. Така спека, за прогнозами синоптиків, протримається щонайменше кілька днів. Для нормальної погоди, щоб запобігти зневодненню організму та для гарного самопочуття, слід пити багато води. А під час такої екстремальної спеки ви просто мусите завжди мати під рукою пляшку води і регулярно вживати її, аби почуватися добре.